Тут в цій темі дійсно вже пора ставити таку крапку, розставимо всі крапки над «і». Я от сьогодні дуже багато чого почув з приводу сарказму, там агенти Кремля і тому подібне. Я хочу пояснити, що позиція Народного фронту наступна. У нас в країні зараз є війна і зовнішня, і внутрішня, на жаль. На жаль, внутрішня війна заключається у тому, що наші, навіть деякі члени коаліції і інші члени парламенту, ведуть якусь проплачену... проплачену компанію, розводять демагогію, популізм, як це не назвати. Я прошу не перебивайте, будь ласка. Ми повинні дискутувати абсолютно конструктивно, не перебивайте, будь ласка. І тому Народний фронт закликає саме до того, щоб всі подивилися, для чого був створений цей цирк. Відповідаю на це питання. Всі московські, російські канали весь тиждень крутили представника. Я договорю, будь ласка. Крутили представників деяких «Свободи» і представника партії «Батьківщина». Чому? Саме тому, що вони влаштували цей такий імпровізований цирк. Я скажу два тези. Юрій, ми перебили чоловіка, давайте дадим слово. Пожалуйста. Перед тим, як звинувачувати, треба подивитися, а хто були, власне, попередні міністри. І коли «Свобода» говорить про те, що хтось тут якимось чином розвів корупцію... Так, це принцип «сам дурак», розвив корупцію... Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Коли міністр Швайка безпосередньо призначав... Посадіть міністра Швайку, то посадіть його! Чого ж ви його не посадите? У вас прокурор, у вас Аваков, у вас президент, у вас коаліція 300 голосів. Посадіть Швайку, посадіть його! Що проблема? За результатами якої, власне, і буде прийнято рішення, кого посадити, хто винен. Знаєте, в чому причина? Я прошу, я закінчу відповідь. Причина, чому Народний фронт ложиться костьми. В случае, вони бояться одної речі, що в случае создания ТСК будет принято решение про отстранение Арсения Петровича Яценюка с занимаемой должности. А можно сейчас это сделать? Да, они это боятся. Да, объясните им наконец-то, никто не будет его отстранять.